Зовнішньому незалежному оцінюванню 2020 бути. Проходитиме воно згідно рекомендацій головного державного санітарного лікаря Віктора Ляшка. Під час тестування в аудиторії перебуватиме максимум 15 учнів та по 2 інструктори. Між учасниками в аудиторії обов'язкова дистанція. У зв'язку із поширенням коронавірусної інфекції усі учасники ЗНО, медичні працівники та інструктори повинні бути забезпечені засобами індивідуального захисту. Координує роботу і забезпечує медичними працівниками управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Списки таких людей складені. Норма знаходження працівників забезпечується таким чином, що якщо в заклад буде відвідувати більше 180 абітурієнтів, повинно бути 2 працівника медицини. В закладах з меншої кількості достатньо 1 працівника. Результатом завершення реєстрації є отримання сертифікату ЗНО з відповідним номером, фотографією, голограмою та переліком предметів, які вибирав кожен учасник. Для кожного учасника ЗНО відкрита інформаційна сторінка. Вхід на інформаційну сторінку якраз за номером сертифіката і пін-кодом, який є в ньому. І на цій інформаційній сторінці вже розміщені запрошення перепустки у пункти тестування, де чітко вказано адресу, назва і адреса кожного пункту тестування. У кожному пункті тестування діти працюватимуть від 2 до 3,5 годин. У пунктах проведення ЗНО на 1 особу будуть видавати по 2 марлеві пов'язки, обов'язкова обробка та провітрювання приміщення. До слова, основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться 25 червня тестуванням з математики і завершиться 17 липня тестуванням з хімії. Олеся Джум у ритмі подій.